ще може, як там в очі Грузії, як де пуйдемо, і тут усього покажу. А? Чи скоро якийсь? Та, блядь, Солоненький, адика назва показує. А то знаєш, як туди єдного, я подумав, дня накладеш там ще класти. А вогонь ще годину ще кладе, блядь. Ще годину ще їде, блядь, і потім голова хтось встановить. Я голод ощущав, не так черевом, а головою. Не голова начинає боліти. Вже кінач не боліти, то вже це вже і хуй. Там таблетки або спати. Спати ніби ще й буде, блядь. Так, де? Ні, та печеніє, з'їсти. Та де є, пуйми, так, де є. Я зараз одначив, блядь, кусок хліба, ти буде 15 минут. Ні, та не же, за тут пуйми, так, де дай місто ліпше. Та що тут в болоті, блядь, помри, а? Пуйми, так, де ліпше місто, там вставай, блядь. Так же, бо і дриво були сухі, і люто, блядь. Чиж, а ту ади горі, де мов то путю. Проваємо її бурлоті. Я не знаю. Де мов забуксували. Ти можеш з Кирьошем Герця спустили тут пічно, блядь. Хижа, блянди, а ми майже там за дохижі, а там знову. А, ми за дохижі, так. Може лісосіка просто. Тут лісосіка. Ну, доступ пути не є, знаєш, розмотуй. А там взагалі пути не є, ми лісом там спущали, бо сцеплення спало. Назад дороги не було, блядь. Бо сцеплення спало. І бензин це кончав горі берегом, типа, блядь. Ліпше пуйми туди, блядь, де тут, де машини ходять, бо тут не є. Це каже, дай-ка хуя, ніхуя, не пили, не є. Так, хижа тут було. Я не піду де, бля. Тому там горі точно не буде, бля. А з того боку, де будемо їх? А ну, дай мені кусок хліба, там ззаду і солонина. Там є хліб десь у кулькові, віддельно. І віддельно солонина є. Я того ні кульок не бачу. То на сідуш, де? На сідуш. Ти сідуш. Так. Так, хліб є. І кульок з хлібом, і з цибулі, і солониною цибулі має бути. Так, грає, тонуть. О, то цибуля. А то я пиздец, мене вже так не... Ні, так це не є. То я вже не хочу терпіти. Організм просить свого. Так, спасибо. Блядь, тебе все нарізано, йопки. Нього, блядь, все на ходу. Де ж вона в уліду не спіздить? Чекай, не пиво, а йди. А спить, пиво ні. Як? Я вже так п'яний, два пива. Що ти за уліду? Любчик, а ти? Ні. Боже, давай. Ні, не курю.